Сьогодні ми зібрали купу хтивських дітей для того, щоб приїхати до Сергія Бертули і віддати йому ті гроші, які діти збирали в Охтирці на блокпостах. Ми зараз знаходимося в центральній частині Києва. Деякі дітки тут вперше. Біля стели, ось можете зняти стелу. Біля стели на Майдані Незалежності. Тут ви бачите багато плакатів з часів 14-го року, коли українці виборювали незалежність. А з ким маю зараз знайомитися? Сергій Дмитрович, діти, коли дізналися місяць назад, що ми будемо до вас їхати, взяли ініціативу і кожен щось робив. Давайте по черзі розказуйте. Ну, перший блокпост то ви. Кажіть. У нас виникла ідея зробити блокпост і збирати кошти для ССУ. Так. Ми почали, ну, наші подружки, ми почали плести вироби з бісера. На блокпосту? Ні, вдома. Спочатку вдома. Потім ми відкрили свій блокпост. Тому що ви подумали, що плести – це тяжче, ніж просто з палкою вимагати людей гроші. Ні? Ну, блокпости ж ви людей зупиняли. Так. Що ви їм казали? Слава Україні. А вони вам що? Героям слава. А ви їм що? Скажіть слово «Поляниця», вони на «Поляниця» говорять. Ну, ми не бажаємо купити браслети і фільця, виробити збіси. Секунда, у вас в цей момент зброя була в руках? Ні. Не було автомата? Ні. Ножа? Ні. Патика якогось? Ні. Що, ви просто казали людям, які бісери вони купляли? Так. Понятно. Нічого собі. А я думав, що людей треба палкою того заганяти, а вони мені це доробили. Так, зрозумів, добре. Це то, що ви робили, це був блокпост. Ви що робили? Ми продавали вироби з бісером для магазину. А чому вони були з ними на блокпосту? Ми тоді ще не знали один. Ага, тобто у вас були різні точки, а продавали ви одинакові вироби з бісера? Не знаю. Ну, я нагадую, ви їх в тому ж місці купляли? Ні, ми самі. А, ви самі робили? А, я просто думав, що ви в одному місці купляли, в другому місці продали і на різниці трошки заробили. Це можна ще ексклюзив, хендмейд. Ясно. Добре, а ви? Це окрема історія, да, розкажіть. Бабуся передала на телефони. А де бабуся? В Італії. І бабуся передала вам гроші? А ви, як і подумали, подивилися, що у нас, телефону немає, чи що? І на ЗСУ, так? Ясно. А наша вам картина з тими якимись бородами? Хто вам її дав? На аукціоні. На аукціоні купили? Зробили. А, це то, що хтось з бісера так само це зробив, так? Так. О. Це вам видала. Так нашу ж ні, ви ж її купили на аукціоні. Ну, буде подарунок. Ага, зрозумів. Шухтирка. А, ну шухтирка. Це вам ще один член групи, яка буде подарунок. Круто. О, зараз буде в офісі Біння. Друзі, чекайте, вставайте. Вставайте, встанемо фото. І тоді я фото. Вставайте. Тут було, це теж фото. До речі, це ви аж сортирки. Ого, це ти нам продаєш сьогодні. Де у вас телефон? Так що, кажіть. У нас 4820. Так, 4820. 720. Так, і вас, це забрали ви, продаючи окремо, так? Так. І це, як вас звати? Скажіть правильно, щоб ми записали. Мене Віна. Так, є. Забирайте. Ви блокпост, правильно? Так. А ми просто зібрали гроші. Варвара і Дівна. Це бабуся подарувала на телефон, а вони купили телефон. А, це вони. Це скільки? 10. 10.
привезли цікавих експонатів, які тут є. Бачите, оце бежеве і це зелене. Це одна й та ж сама зброя, хоча вона кардинально відрізняється в своєму зовнішньому вигляді. На бронежилеті, або в підрозділах він знаходиться всіх в одному місці, тому що щоб кожна людина з підрозділу знала, що там з правої сторони знаходиться турнікет і там сліпу могла його дістати і попасти до допомоги. Робиться кільце, щоб поранення навіть тут не кидається все одно поміж всі точки. Затягується. Крутиться вороточок. От зараз вам болить, треба ще болить. Отак. І перевіряється якість накладення. От палець, якщо можете просунути, попробуйте. Та ні, не просунеться. За допомогою таких радіостанцій наші військові працюють. Ми щось зараз вона сигналу. Ось такий вигляд має. Це найпопулярніша модель дронів для наших військових. Це Mavic 3 DJI. DJI – це бренд головний, а Mavic 3 – це назва вже конкретної моделі. Ось ви можете побачити камеру. Це такі так звані промені. На променях ви можете побачити, да, ось тут. Рація можете потримати, якщо хтось хоче. Це найкрутіша радіостанція з ручних Motorola 48 200E. Як правило, ми роздаємо командирам цю рацію або спецназіцям усілякі. Мене Дарина. Ми плили прикраси з пісеру та продавали. Ми назбирали 4720. Мені дуже сподобалося. Мені так. Ви зробили імпровізований блокпост, так? На якому збирали гроші для ЗСУ. Так. І скільки ви грошей забирали? 1360 до благодійного фонду Сергія Притули. Там показували речі, якими користувалися окупанти, якими користувалися наші військові, і всі речі, які приспособлення, яким треба користуватися.